Санта-Клаус, різдвяний вінок, лісові олені та конячки. З такими візерунками учні хмельницьких шкіл розписували екоторбинки для багаторазового використання. Викладачка Хмельницької художньої школи Аліна Пилипчук, яка проводить майстер-клас, каже, торбинки виготовлені з бавовни – натурального матеріалу, який є екологічно чистим. Акриловими фарбами. Звичайно, акрилові фарби на клеєвій основі для розпису тканин. Акрилова фарба, вона коли висихає, вона створює водонеприникну плівочку, тобто малюнок буде міцним, не пропускатиме різні забруднення всередину і витримувати буде гарно прання. Майстриня каже, візерунки для розпису обирала тематичні до зимової пори року, новорічно-різдвяних свят і нескладні для виконання. Контури малюнка розпочинають робити олівцем. Зараз ви маєте основні форми змінити, найбільші. От якого розміру буде твоя конячка? Маленька чи велика? Чорну тканину покривають білим кольором для фону. Учасниця майстер-класу Валерія показує свій малюнок на екоторбинку. Мені подобається голубий колір, і тут олень намальований, і по-новорічному. Каже, торбинки з екологічно чистих матеріалів почала використовувати і раніше. Учасник майстер-класу Олександр каже, в повсякденному житті намагається турбуватися про довкілля. Я кожного дня сортую мусор, намагаюсь менше викидати батарейок. Нікіта прийшов на майстер-клас зі своєю сестрою. Для своїх екоторбинок обрали один малюнок. Хлопець каже, сам процес малювання розслабляє. Якось його обоє посчитали якимось таким самим прикольним, цікавим, тому вирішили разом малювати. Говорить, їхня родина вже давно почала використовувати екоторбинки в побуті. Вдома є. Коли там за продуктами піти, то ми їх беремо. Заступниця директора молодіжного центру Олександра Ващук каже, вирішили провести майстер-клас саме з розпису екоторбинок, тому що ця тема зараз є актуальною в суспільстві. Адже це тема збереження нашого навколишнього довкілля, і особливо з прийняттям закону про заборону і обмеження використання пластику. Кожний учасник, який долучився до нашого майстер-класу, зробить свій малесенький внесок у збереження навколишнього середовища. Олександра Ващук говорить, після покриття екоторбинок новорічно-різдвяними малюнками учасники зможуть забрати їх з собою. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.